Незламна країна, незламні українці, 295-й день. П'ятий канал в Атері. Продовжуємо розповідати про все, що відбувається в Україні та світі, про перебіг війни, про наслідки війни, про те, як ми обороняємося, про те, як реагують наші партнери на все, що відбувається в Україні. Ну і, власне, обговоримо і реакцію партнерів на всі ці події. Зараз поговоримо з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Вітаю вас, пане Олександре. Вітаю. Сьогоднішня ракетна атака вже... Здається, 9-та масована ракетна атака на Україну. Як ви взагалі прокоментуєте ці от стратегічні цілі, яких Путін ніяк цими ракетними атаками не доможеться, але вперто продовжує, от не знаю навіть, як це характеризувати. От вперто продовжує і все. Ну, на сьогодні, скоріш за все, це єдиний сценарій, який вони вважають, що більш-менш який може досягти своєї мети. Мета ж у тому і полягає, що ці атаки, вони не можуть якось змінити ситуацію в зоні бойових дій. Вони не можуть якось мати якийсь вплив на тактичну та стратегічну ситуацію на, ну, фактично кожному плацдармі, де зараз відбуваються бойові дії, що на півдні, що на Донбаському плацдармі. Мета цих обстрілів – це саме змусити владу України йти на переговори з Російською Федерацією. Або щоб безпосередньо громадяни України через ці обстріли, через ці проблеми з електроенергією, з опаленням, з водозабезпеченням і так далі, щоб вони вийшли на такий собі протест, тобто відбулася хаотизація соціальної обстановки в країні та змусили владу України йти на переговори з Росією. Знову ж таки, Росія буде використовувати свої умови. Але, як ми бачимо, ну, цей план, він відчуває на собі таке тотальне фіаско. Хоча, знову ж таки, це така сама ситуація, як і під Бахмутом зараз має розвиток. Вони більш ніж півроку вже намагаються окупувати це місто, але і в них це не вдається. Оборона Збройних сил України там як бастіон, як форпост такий собі. І, але вони продовжують постійно атакувати це місто. Okay. Ось така ситуація буде із обстрілами України. Вони розуміють, що поки що вони не досягли цієї мети, але вони будуть продовжувати це робити і надалі, маючи надію, що їм це все ж таки вдасться. Як казала поп-зірка Вірка Сердючка, поїзд іде, воно лізе. Приблизно так. Знаєте, таке враження, що от росіяни, вони просто вірять, не знаю, там, вищому якомусь, не знаю, там, разуму, прізвище, яке Путін, не знаю. Таке враження, що вони просто банальну соціологію не бачать. Група «Рейтинг» зробила соціологію, буквально позавчора ми говорили з представниками про дані. Так от, там засвідчено чорним, як то кажуть, по білому, що українці... Навпаки, стають тільки злішими, і суспільство реагує тільки ще з більшою ненавистю до росіян і ще з більшою мобілізацією на кожен обстріл. Таке враження, що вони не чують, що на нас це не впливає. Ну, але свою стратегію відпрацьовують. Добре. Як то кажуть, прапор їм червоний в руки і під Бахмут, там їх зустрічають. Давайте поговоримо про Бена Уоллеса, міністра оборони Сполученого Королівства, який дуже прозоро, прямо так от відверто натякнув, що в зв'язку з цією ситуацією, яку ми зараз спостерігаємо в Україні, з цими обстрілами, з цим фактично терором України, цілком висока ймовірність того, що Велика Британія передасть нам ракети великої дальності, причому авіаційні ракети. Але тут постає питання вже модифікації нашої авіації, можливостей під використання цих ракет. Тому що різні типи отримуємо. Там протилокаційні – це своя модифікація, це свої там якесь навісне обладнання для літаків. Чи є у нас можливість, наприклад, оперативно готувати базу під використання новітніх озброєнь, ракетних озброєнь для літаків? От можемо ми зараз... Так. Ну, ми бачимо, що ми дуже швидко адаптуємось взагалі. Я нагадаю ось такий випадок, що коли Збройні сили України почали використовувати ракети AGM-88 Harm, то багато хто був здивований тим, що ці ракети використовуються винищувачами МіГ-29, а також Су-27.
Бо багато хто вважав, що для саме інтеграції цієї ракетної зброї для наших винищувачів потрібно буде значно більше часу, а також досить серйозна модернізація. А що ж до тієї ракетної зброї, про яку ви кажете, це саме авіаційна крилата ракета Storm Shadow. Вона в експортному варіанті має відстань знищення об'єктів до 250 кілометрів та бойову частину 450 кілограмів. Але найцікавіше ось що. Storm Shadow може бути носіями такі літаки, як Eurofighter, Typhoon, Dassault Mirage 2000, Dassault Rafale та інші. Найцікавіше те, що в більшості своєму це саме однотипні літаки, подібні МіГ-29, такий легкий винищувач. А також літаки, які подібні Су-24. Тому я не виключаю, що якщо Бен Волес робить таку заяву, то якась все ж таки праця вона вже була б зроблена. А щодо як мінімум підготовки платформи для адаптації тих літаків, які є на озброєнні повітряних сил Збройних сил України до використання цієї ракетної зброї. Бо Бен Волес це сказав так. Але він не займається якимось, ми розуміємо, як то кажуть, словоблудів. Тому що він дуже добре розуміє, що стратегія Росії – це саме терор цивільного населення в Україні. Тому відповідь буде надання Україні Storm Shadow. В якій перспективі – питання інше. Але те, що адаптувати, інтегрувати їх можливо – так, це дійсно так. Ну, а те, що американці зараз модифікують ракети авіаційні вільного падіння під ракети точні, да? Там от в них величезна кількість є цих ракет, там, здається, 250 000, здається, цифра проскакувала. І ці ракети можуть дуже швидко модифікувати для використання в авіаційному, я так розумію, форматі і в форматі звичайних артилерійських боєприпасів. Чи тільки про авіаційні йдеться? Ну, насправді, на сьогодні в США реалізується багато програм, які адаптують різні типи озброєння, боєприпасів для більш універсального використання. Наприклад, ми кажемо про, як варіант, приклад, це бомби GBU-39, які є плануючими високоточними бомбами, але щоб збільшити їм відстань знищення об'єктів, їх скомбінували з реактивним розгонним блоком, двигуном фактично, від М-142 «Хаймерс» реактивної системи залпового вогню, а саме ракет типу М-26. Вони мають реактивний блок, вони мають саму основу, бойову частину, це бомба GBU-39. І таким чином збільшили відстань знищення об'єктів на 160 кілометрів. Та не тільки збільшили відстань, але і ще мають унікальний боєприпас, завдяки якому, ну, наприклад, якщо вони навіть... якщо вони розогнали цей боєприпас до 160 кілометрів, вони можуть відімкнути, відокремити саму розгонну частину, а плануюча бомба потім може повернутися навіть на 70 кілометрів на той об'єкт, який повинна була знищити. Тобто, ну, унікальна насправді зброя. Тому такої зброї буде ще більше, тому що, ну, США зараз адаптуються саме до таких умов, до яких продемонструвала війна в Україні, що потрібні, ну, досить такі рішення нетривіальні. Росіяни збільшують виробництво зброї. Пишуть про це, що нібито за Уралом, як, не знаю, там в часи Великої Вітчизняної війни, зараз їхні заводи військові працюють у три зміни, витягують там свої консерви старі, намагаються там якось підшаманити, відправити на фронт. Тобто Росія зараз намагається готуватися, ну, зі слів, знову ж таки, зі статті в економіст генерала Залужного до нового наступу, і вона зараз починає формувати отакий якийсь там свій умовний ударний кулак. Звісно, Генштаб вважає, що це озброєння буде значно гірше в технічному, технічно підготовлене, але тим не менше його може бути багато. Тобто у росіян м'яса багато, ми зараз бачимо, да, провели мобілізацію, там якусь худо-бідно кидають під Бахмут, там цілими батальйонами кладуть, але при цьому застосовують дуже дивну тактику. Їхня піхота йде
в атаку без прикриття бронетехніки. Інколи там арта їм допомагає. Виходить так, що вони дійсно готуються? Виходить так, що вони дійсно мають плани там десь в лютому, січні або в березні знову намагатися там якось рипатися на наші оборонні рубежі? Ну, те, що вони провели мобілізацію, так, це їм вдалося якось. Але який від цього ефект? Дійсно, коли вони розпочали цю часткову мобілізацію, майже через місяць після цього вони тікали вже з правобережної Херсонщини. Та й по іншим напрямкам їм це не дуже допомогло. Тому що саме технічне забезпечення повинно бути на досить високому рівні навіть для м'яса, яке вони використовують, як вони використовують своїх військовослужбовців. Але ось у тому і справа, що росіяни зараз можуть не стільки займатися повноцінно виробництвом нової зброї, скільки саме зняттям з консервації, збереження, модернізацією, ремонтом та технічним обслуговуванням цієї техніки. Отже, їх військово-промисловий комплекс – це не виробництво, це не велика кількість ліній по виробництву нового озброєння, скільки це така досить велика ремонтна база. Але навіть якщо ми кажемо і про цю ремонтну базу, вона також не може відпрацьовувати настільки ефективно, щоб повністю замінювати озброєння сучасне. Ну, якщо ви знімаєте з консервації танки Т-62, то фактично ви замінюєте їми як основним бойовим танком танк Т-72 та Т-80. Які нема можливості в них вже повноцінно навіть знімати з консервації та відправляти в зону бойових дій, бо в них велика кількість цих танків, вона навіть не придатна після досить серйозного ремонту до виконання своїх бойових задач. І так далі, і по кожній з позицій ми можемо казати про те, що їм не вистачає цього ресурсу для того, щоб повноцінно відновити свої сили, хоча б на той рівень, який в них було, наприклад, у лютому або березні навіть 22-го року. Путін 19-го числа анонсує свій візит до Лукашенка в гості. Буде там обговорювати союзне співробітництво. Ну, звісно, що це не союзне співробітництво. Скоріше за все, буде ламати його на остаточне рішення приєднатися вже відкрито до війни. Можливо, тому що для Росії дуже важливий потенціал білоруської армії. Хоч він невеликий, в принципі. Так, вона невелика. Це боєздатна частина приблизно 14 тисяч особового складу. Фактично боєздатними можна вважати приблизно десь до 20 батальйонів тактичних груп. Але найважливіше це те, що в білоруській армії на сьогодні повна комплектація, повна штатна комплектація кожного підрозділу за технікою, за забезпеченням по тим чи іншим позиціям, там матеріально-технічним забезпеченням і таке інше. Тобто це все ж таки ресурс. І я скажу таку річ, яку ще рік тому вона б лунала дуже дивно, але по деяким позиціям сучасна білоруська армія навіть краща, аніж російська. Ось у чому справа. І це дуже добре розуміють в Росії, намагаються якомога пришвидшити сам процес використання цього ресурсу вже у війні проти України. Але Лукашенко також розуміє, що його армія на сьогодні – це не тільки вже більш ефективний ресурс, ніж російська армія, російські підрозділи, а він ще й розуміє, що це останнє, що його може захищати, якщо після України у гібридному або не у гібридному форматі, але Росія буде мати намір щось змінити в Білорусі. Наприклад, замінити самого Лукашенка. Тому для нього така досить патова ситуація. З одного боку на нього тиснуть, щоб він віддавав свою армію, а з іншого боку це єдине, на що він може поки що розраховувати для свого ж захисту. Тому, мені все ж таки здається, він буде маневрувати і надалі, наприклад, віддавати з складів та центрів збереження в Білорусі боєприпаси, артилерію, техніку, яка знаходиться на консервації, віддавати росіянам, імітувати розміщення на своїй території якусь кількість їх підрозділів оці спільного угруповання, але й не більше. Це буде дуже смішно, коли Лукашенко розверне свою армію і почне лупити москалів. Це буде просто анекдотична ситуація. Але тим не менше, дай Боже, як то кажуть, дай Боже. Пане Олександр, дуже дякую за ваші коментарі. Олександр Коваленко був з нами, військово-політичний оглядач
групи «Інформаційний спротив». Далі наш гість